Класичний левкас досі існує у Львові. Романна та Роман Романишини продовжують традиції українського іконопису. Пан Роман працює у левкасі два десятки років. Відтак уже відпрацьовані дошки у нього набувають нового сенсу. Ця технологія запозичена у предків писемності, коли пергамент повторно очищали від тексту для його економії. І на нього наносили більш цінніший на той час текст. Свої ж дошки митець очищає навіть вогнем. Традиція та філософія у творах митця понад усе. До прикладу роботи трансильванські рушники багаті символами, якими користуються етноси, що мешкають в Закарпатті. В основі шлях та час, відведений кожному. Дитина і тягнеться до материнського молока. Ось цей годинник старий, пішли вниз, ось цей півник, який в їхній семантиці як символ часу, який кукурікає, все ранок починається. Левкасна основа, на яку наносять митці образи, запозичена у предків. У ній і крейда, і природній клей, і жовток яєчний, і навіть мед. Однак Романа вкраплює у свої твори шовкографію, а ще додає травлені пластини від офортів. Ця робота, вона називається «Щоденне рівнодення». Тут є день і ніч, і мотив календаря, коли ти закреслюєш свої дні, що ти зробив, що не зробив, і що плануєш. Митці певні, левкас – це техніка, що дарує відчуття шляхетності.